Перший тайм завершився на користь івано-франківської команди 1-0. Після перерви дівчата з Івано-Франківщини подвоїли рахунок 2-0. Гравці херсонської збірної відіграли один м'яч, рахунок 2-1, і тричі пропустили. У підсумку фінальний поєдинок завершився на користь команди із Західної України 5-1. Гравці херсонської команди результатом задоволені. Друге місце дає їм можливість виступати у вищій лізі. Ми всі сили потратили на групу. Ми всі сили потратили на групу, а на фінал вже ледь-ледь. В нас ще й найсильніша група попалась. Було важко, але ми змогли. Ми дійшли до вишки. Ми дуже раді цьому. Можна було грати, але все-таки, мабуть, сказалася ця усталість за цей період. І франківська команда показала більш напористу гру. Але, я думаю, це добрий, як кажу, поєдинок, який оприділив переможця сьогоднішнього турніру чемпіонату України U16 серед дівочих команд. Франківчанки кажуть, перемогли завдяки хорошій командній грі. Сильні суперники, і вони добре грали, але не вистачило трохи до кінця. Було важко, але ми трималися до кінця, виграли, це дуже класно. Багато зроблено для того, щоб перемагати. Ми хороші провели збори, ми готувалися іменно під ці змагання. До того ж, ми тогорічні переможці вищої ліги цим роком. Так що нам треба доказувати в кожній грі, що ми кращі, що ми сильніші, що й зробили. У чемпіонаті друге місце у херсонської команди, а третю сходинку посіла львівська «Янтарочка», яка сьогодні перемогла збірну Тернопільської області. Команди, які вибороли у чемпіонаті перше, друге і третє місця, у жовтні місті Умань Черкаської області гратимуть у вищій лізі. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини.